Сьогодні українська громада Страсбурга переходить на григоріанський лад. Ідею змінити церковний календар запропонував один із священиків ОГКЦ Іван Дуфанець. Попередньо опитавши тамтешніх вірян, у Паризькій єпархії це вже друга громада, яка перейшла на григоріанський календар. Першою стали українці студентського міста Лювен у Бельгії. Нагадаємо, нині за ліанським календарем живе православна церква. Його розбіжність з новим григоріанським календарем становить 13 днів.